Ще одна складна ніч на Донбасі. Активні бойові дії проходили у Донецьку. Є втрати. Лише за минулу добу загинуло 11 мирних жителів. Ще 8 були травмовані. Зазнали втрат і у лавах Збройних сил. За останню добу загинуло 5 військовослужбовців. Напруженою ситуація залишається і в Луганську. Місто знаходиться у повній блокаді. Там і досі немає світла та води, не працюють мобільні телефони, ба більше, в критичному стані місцеві лікарні. В медиків закінчуються ліки, а нові поставки припинили. Проте кільце навколо захоплених терористами територій звужується. Хоча бойовики і продовжують війну, вони потроху відступають. Вони відступають і намагаються закріпитися на тих рубежах, які можна ще утримати, але ці рубежі мають бути ближче до кордону з Російською Федерацією, куди вони вже в останню мить можуть відійти. Деяких бойовиків вдається затримати і не лише у зоні бойових дій. Чимало бандитів вже на зриві, дезертують і намагаються втекти. Просив, пожалуйста, щоб мене оттуда забрали. Тому що, коли почався артобстріл, я немножечко зійшов з ума. Великий страх появився. Цього бойовика бійці СБУ затримали у Чернігові. Активну участь у збройному конфлікті він брав у травні та червні місяці. Був у складі ДНР та охороняв самопроголошеного мера Пономарьова. Ще двох вже російських найманців затримали під час втечі до Росії на контрольно-пропускних пунктах Іловайськ та Успенка. Я уроженець города Уфа, Российской Федерации. В некоторой степени я разочаровался в идеях, которые были представлены нам изначально. Когда мы отправлялись, нам говорили, что на территории ДНР в подразделениях существует сухой закон. То есть никакой выпивки, а увидел я обратное. То есть все бойцы Стрелкова были пьяны. Затримують небезпечних осіб і на звільненій території. У Слов'янську бійці батальйону «Київ-1» упіймали торговця зброєю та 7 сепаратистів, в яких вилучили мапу, де були відмічені блокпости українських правоохоронців. А тим часом сили АТО підготували план щодо звільнення Донецька та Луганська. Операція вже розпочалася.